17 вересня Чорнобильська АЕС узгодила з Державною інспекцією ядерного регулювання України необхідну документацію для початку промислово-дослідної експлуатації установки звільнення матеріалів від регулюючого контролю. Установка є останнім етапом процесу поводження з радіоактивними матеріалами. Вона шляхом спектрометричних вимірювань дозволить обґрунтувати можливість звільнення матеріалів від регулюючого контролю і повернути їх у промислове використання. Іншими словами, установка підтвердить, що метал, який раніше мав радіаційне забруднення, повністю очищено і тепер він є безпечним для повторного використання поза зоною відчуження. Основним технологічним обладнанням цієї установки є стаціонарна система гамма-спектрометричного контролю на базі детекторів з особливо чистого германію. З її допомогою будуть проводитися операції з визначення питомої активності матеріалу, сумарної активності вмісту вимірювального контейнера та визначення мінімальної детективної активності. Процес вимірювання на установці буде проходити автоматично. В даний момент Чорнобильська атомна електростанція отримала положительне заключение о вводе в опытно-промышленную эксплуатацию установки освобождения от регулирующего контроля. Данное заключение были предоставлены Государственной инспекцией ядерного регулирования Украины. На этапе получения данного разрешения был выполнен большой комплекс работ в части получения положительного заключения, определения нуклидного вектора. Была разработана программа опытно-промышленной эксплуатации. Также были разработаны ряд стандартов предприятия. На данный момент цех радиационной безопасности в штатном расписании имеет укомплектованная численность персонала цеха радиационной безопасности. Персонал цеха прошел соответствующую подготовку, обучение и в установленном порядке допущен для выполнения работ на данной установке. Установка освобождения от регулирующего контроля вводится в опытно-промышленную эксплуатацию с 29 сентября текущего года. Опытно-промышленная эксплуатация продлится в течение года. По истечении этого периода персоналом ГВС ПЧС должны быть подготовлены соответствующие отчетные документы и предоставлены регулятору на рассмотрение с целью получения разрешения уже ввода в эксплуатацию данной установки. Програма дослідно-промислової експлуатації передбачає попередню процедуру налаштування усіх необхідних режимів. Потужність установки складає 10 тонн на добу, і на неї обладнання вийде в процесі дослідно-промислової експлуатації.